Дивіться, в нас в рюкзаку такі речі. Рація, павербанк, плавильний датчик. У рюкзаку кожного рятувальника завжди найнеобхідніше, а це аптечка, бенти, лавинний щуп та лопата, ну і обов'язково мапа місцевості. Хоч Карпати вони і знають, як свої 5 пальців. Перед виходом в гори треба зібрати відповідне спорядження, підготувати скітурувські лижі чи то снігоходи. Ось ми наліпили на скітурувські лижі, камус наліпляється. Наприклад, він дає змогу пересуватися вгору на лижах. Наприклад, угору буде лижа йти, а назад його по снігу не пускає. Бо той такий ворс, що не дає лижі сунутися вниз. Крім скітурівських лиж є снігоступи. В снігоступах також добре в них пересуватися по лісу. Підготовка завершена, тепер можна вирушати за викликом. Найчастіше інформація надходить про травмованих на схилах трас або ж заблукалих у горах. Туман, сильний вітер, хуртовина. Для рятувальників не існує поганої погоди. Якщо хтось травмувався чи заблукав, вони збирають своє спорядження і вирушають в гори. Поступила інформація, що травмувався лижник вище крісельної канатки. Двоє рятувальників взяли сани, які називаються АКЮ, і поспішили надати першу медичну допомогу. Цей лижник травмував ногу. Перш за все, рятувальники перевіряють стан потерпілого. Далі накладають шину та бинти та переносять туриста на IQ-сани. Ну, а вже далі транспортують до травмпункту. У нас ненормований робочий час. Ну, ми чергуємо тут на Пилипці, наприклад, поки працює канатно-крісельна дорога. Тут постійно двоє рятувальників чергують, тому що тут багато є і бугільних доріг. Тут багато туристів катаються, і краще, щоб ми тут були вже на місці. Ми знаходимося постійно на телефонах, і тут є ночують по двоє рятувальники, постійно тут ночують у Пилипці на місці. І вже за годину надходить інформація про заблукалого. Попри сильний туман, сноубордист з Києва поїхав кататись на вершину Гимби. Через погану видимість він втратив орієнтири і не міг самостійно знайти дорогу назад. У сильному тумані видимість нульова, мінусова, не нульова. Зовсім нічого не видно. Людина робить один круг, 180 градусів, вона вже в другу сторону спускається. Тобто, якщо вона не знає гори, тобто вона в будь-яку сторону може спуститись. Тільки що дзвоночок поступив, ми почули від людини, що вона заблукала, не в ту сторону спустилася. Якщо людина спустилась біля річки, їй потрібно, щоб вона вниз спускалася за річкою, тому що річка завжди приведе людину у село. Кожні 20 хвилин рятувальники у телефонному режимі давали заблукалому туристу поради, як і куди рухатись, допоки він був на зв'язку. Ми хочемо дізнатись, пройшло 20 хвилин, як у вас там, що і куди ви спускаєтесь. Так, він спускається біля річки, річкою йде лісом самий низ. На пошуки 35-річного сноубордиста вирушили 10 людей особового складу та залучили 3 одиниці техніки. Які передбачили рятувальники, турист спустився до села Березники, однак про всяк випадок обстежували і інший маршрут. Уже одразу в даний район було направлено рятувальників 2 гірських пошуково-рятувальних відділень. Було створено 2 пошукові групи, одна з яких обстежувала гірську місцевість біля села Іски Міжгірського району. Інші ж, з урахуванням того і багаторічного досвіду, врахували моменти, що туристи, які губляться в горах, вони зазвичай рухаються в напрямку села Березники Смолянського району. Отже, інша пошукова група якраз власне виїхала в район даного населеного пункту. Медична допомога туристу не знадобилась, цього разу все обійшлося. А от не так пощастило львів'янину, який загубився під час проходження туристичного маршруту до гори Піп-Іван-Мармороський. Шукали його 2,5 доби. Він загубився ще 14-го числа, про що повідомив нам сам телефоном. В якийсь певний час він зрозумів, що не може знайти орієнтири, коли вранці прокинувся і побачив, що його палатку занесло снігом. Втратив орієнтири, загубився, повідомив про це нам. Наші рятувальники негайно вийшли йому на допомогу. Спочатку залучалася рахівська група. Надвечір він ще раз зателефонував, повідомив нам координати будиночку, в якому він знаходиться. Однак, коли пошуковці прибули в цей будиночок, його там не було. І втрачено було з ним вже мобільний зв'язок, тож ми майже навпомацьки намагалися його знайти в гірській місцевості.
До пошуків долучились волонтери, які знаходились у будиночку для прихистку туристів. Його знайшли за півкілометра від кордону на румунському боці. Вони його і знайшли близько 9 години вечора 15 січня. Повідомили про це нам, однак зазначили, що спустити його, адже людина зазнала переохолодження, вони самостійно не можуть. Тож додатково було залучено всюдиходи богун, які у подальшому транспортували постраждалого до лікувального закладу. Наразі хлопець перебуває на Львівщині, він проходить лікування у одному з місцевих лікувальних закладів. В нього діагностовано обмороження пальців ніг, а також рук. Варто додати, у поході львів'янин пробув 6 днів. З собою у нього були пензлі та інше приладдя, пов'язане з малюванням. Перш ніж вирушити в гори, чоловік у рятувальників не зареєструвався. Не варто наражати своє життя на небезпеку і не думати, що гори майже по плечу кожному. Адже чи то професіонал, чи то аматор, дуже просто загубитися в горах, втратити орієнтири, особливо під час зимових погодних умов, адже вони можуть ускладнюватися впродовж декількох хвилин. Тобто, якщо зараз світить сонечко, не факт, що через декілька годин не впаде туман, і ви просто-напросто не загубитеся в цьому тумані. Обов'язково треба реєструватися, брати з собою необхідний запас харчів. Варто додати, за 3 тижні нового року рятувальники здійснили 20 виїздів та пошуково-рятувальні роботи, в результаті яких 15 туристам надали першу домотичну допомогу. Традиційно рятувальники не радять вирушати в гори самостійно, не нехтувати застереженнями синоптиків та завжди пам'ятати, що хтось буде ризикувати своїм життям, щоб врятувати ваше.